Купила зелену картку, зекономила на жабо. І жаба не давить. Ситуація під Авдіївкою перебуває в динаміці і постійно змінюється. Як сообщив прес-секретар Пентагона, бригадний генерал Патрік Райдер, сьогодні прибув 119-й експедиційний істребітельний авіаотряд Національної гвардії. Ескадрилья состоит из истребителей F-16. Где именно она будет дислоцирована, Минобороны США не раскрывают. Зараз рашисти більше використовують піхоту, маленькі штурмові групи, а на окремих ділянках фронту – групи по 30-40 осіб. Зараз на Авдіївському напрямку продовжуються активні бойові дії. Тут Збройні сили України мають потужний укріпрайон, який успішно нігілює усі російські наступальні хвилі. Ворог намагається йти вперед, а потім ми вибиваємо його назад. Тому говорити про якусь сталу ситуацію не потрібно. Тобто там тривають активні бої, заявили в прес-центрі Сил оборони Таврійського напрямку. В свою чергу українська артилерія виконала близько 1300 вогневих завдань. А ми розуміємо, що кожен снаряд – це знищена ворожа ціль. Ви знаєте, почну з хорошого. Вона не занадто загрозлива, тому що Авдіївка – це взагалі дуже такий міцний горішок. Це потужний укріплений район, де в основі лежить промислова зона, достатньо схожа, наприклад, на Азовсталь. Це з того, що достатньо пам'ятно, скажімо, гадаю, всім нашим глядачам. Така промзона дуже схожа на Азовстальську. І цю промзону 8 років укріплювали, доповнювали саме військовою фортифікацією. Це ж абсолютно не випадково. Що саме в Авдіївці змогли зупинити росіян в 14-му році, так само не випадково, що за півтора роки цієї великої війни це лишається єдиною ділянкою фронту, яка співпадає з колишньою лінією розмежування попередніх 8 років. Це, тобто, це єдина ділянка фронту, де вони в цю велику війну досі ще не просунулися. Об Авдіївку можна битись довго, там можна покласти дуже багато їхньої м'ясної піхоти, чим вони, власне, зараз і зайнялись. Тут треба уточнити, що штурми Авдіївки мали два різних періоди. В перші дні, починаючи з 10 жовтня, вони спробували ходити на Авдіївку бронетехнікою. Притому це було таке точне повторення взагалі вугледарської історії, де було, не пам'ятаю точно, чи то 3, чи то 4 хаждєння на Угледар. Я саме так це називаю, бо до штурму вони жодного разу так туди не доїхали. От коли вони витягувались вузькими колоннами по дорогах міжмінних полів, звичайно ж, ці колони горіли. Можна сказати, що на початку цього наступу на Авдіївку вони взяли ті самі граблі з-під Вугледара, принесли їх сюди і акуратно на них наступили. Там в перший день було мінус 3 батальйона, понад 60 підтверджених тільки зовнішніми спостерігачами одиниць згорілої техніки. Далі вони цю цифру довели до 100+, і перейшли до тактики м'ясних штурмів. Причому вони люди крайнощів. Спершу вони гнали, власне, колони техніки, а тепер вони навпаки женуть піхоту взагалі без броні. Більш того, що у них там з тою технікою відбувається, це окрема загадка, бо вже на деяких відео абсолютно чітко ідентифіковано, вибачте, полуторки. Тобто вантажівки часів Другої світової. Так, оті самі полуторки, які ми всі там в дитинстві бачили в кіно про німців. Це, так би мовити, одна сторона. Але є, на жаль, і менш приємні, скажімо так, сторони. В першу чергу, там страшний пресинг російської авіації. Оце те, що найбільше, скажімо, псує життя нашим захисникам в Авдіївці. Це постійні бомбардування. При тому ми нічого поки з цим зробити не можемо. Використовуються оці старі радянські бомби КАП-500, де 500 в назві – це, власне, її вага. Тобто це півтонні бомби. Я колись ще в Грозному бачив, як вони спрацьовують. Це насправді страшна штука. Це одна така бомба, вона просто складає 9-поверховий будинок повністю. Тобто не те, що там як снаряд, який там стінку пробиває, а от просто одна бомба мінус будинок. Вони при тому приробили до них щось по типу крильців і такої простенької системи керування. Тобто вони ці бомби скидають аж за лінію фронта. Десь причому за 20 кілометрів за лінію фронта, не заходячи в зону дії нашої ППО. А далі вже сама бомба на цих крильцях планує через лінію фронта і кудись прилітає.
Я не дарма сказав кудись, бо в них точність плюс-мінус пів кілометра. Таким чином влучати точно в наші військові об'єкти вони не здатні, а от місто вони таким чином фактично просто рівняють. І от приблизно по 20 таких КАП-500 на добу, на жаль, зараз прилітає на Авдіївку. Це найстрашніше, власне, з того, що там відбувається. Ну і плюс є певні неприємні речі не в самій Авдіївці, а на північ від неї. Там, власне, москалям вдалося просунутися кілометрів на 5 по тому, що лишалось сірою зоною. І вони в такий спосіб вийшли десь за 3 кілометри до траси, яка з'єднує Авдіївку з тилами. Ну, на війні 3 кілометри – це означає, що вже прилітає все. Тобто вже не тільки артилерія, але й міномети. Тобто користування трасою дуже ускладнене. Не скажу, що неможливе. В наших захисників вже є подібний досвід. Свого часу трасою через час і яр в подібних же умовах більш ніж 3 місяці ще користувались. Але це означає, що траса працює тільки вночі і в такому, можна сказати, екстремальному режимі, де їй доводиться отак от ночами проскакувати. Це, звичайно, дуже ускладнює логістику. Чи загрожує це прямо зараз? Ні, не сильно, бо в Авдіївці не тільки потужні укріплення, але й хороші запаси. Там навіть, якби, не дай Боже, відрізали повністю, на місяці два там точно всього є. Але в будь-якому разі, от, скажімо так, от задача відсунути орків від траси, вона одна з перших. Вона така одна з тих, що найгостріше стоїть. Пане Євгене, наскільки ми розуміємо, всі абсолютно напрямки, хай би де там не знаходилася Авдіївка, наприклад, там від південного напрямку, це все між собою пов'язані та одні артерії, і одна армія протестує і захищає територію, інша наступає. І, наскільки ми знаємо, і росіянам довелося з Лиманського напрямку велику кількість свого угрупування перенаправляти на штурм Авдіївки. Ну і відповідно, що Збройним силам України доводиться теж посилюватись. Ще одна ваша теза, яку ви сказали, та, що фактично, якби це цинічно не звучало, але зараз виграє той, в кого вистачить людей. Росіянам набагато простіше, вони до 20 тисяч можуть навіть більше тихесенько собі мобілізувати щомісяця із далеких провінцій і депресивних регіонів. В Україні ресурс людський не такий, ми так їх не використовуємо. Чи можна припустити, що, зокрема, і події довкола Авдіївки, вони можуть негативно якимось чином вплинути на наступ на південному напрямку? На жаль, так. На жаль, впливають. Так само, як влітку негативно впливали події на Слобожанщині, коли, власне, почався наступ на Лиман і на Куп'янськ. Ну і коли вони там зібрали 100-тисячне ударне угрупування, ну нічого просто не лишалось, як частину тих бригад, які готували для наступу на півдні, замість цього просто перекинути в окопи під Куп'янськ і тримати там оборону. Це наразі вдруге їм це вже не вдалося. Тобто вони знов поновили наступ на Куп'янськ, але там тримаються ті частини, які заїхали з літа. Тобто ніякі додаткові резерви туди не перекидають. Але відповідно тоді вони почали тиснути ще й на Авдіївку. Звичайно, в нас теж не вагон людей. Як ми, скажімо, спостерігаємо за тим, як в них закінчуються резерви, як їм довелось вже елітні десантні частини закопати в окопи під Токмаком, щоб вони там сиділи і відбивали штурми, що взагалі не робиться. Але, на жаль, так само і в нас людей не нескінченна кількість. Нам теж доводиться якось весь час розраховувати, кого, скільки, куди направити. І це сильно впливає. Взагалі, оце додам, до речі, про мобілізацію. Оці 20 тисяч, про які ви говорите, це ті, кого орки правдами-неправдами заманюються, так би мовити, напівдобровільно. Тобто це ті, кого вони саме заманюють на контракти там з депресивних регіонів, з ГУЛАГу, або тих, що відслужили строкову службу чи старий контракт, їх фактично примушують підписати новий. Але це не оця мобілізація, котра по повістках. Вона ще окремо додається. І от вона йде, от оці 20 тисяч – це щомісячний набір, плюс-мінус він трошки, ну, трошки хитається, бо все ж таки це умовно-добровільно. Але порядок величин такий. А наразі ще пішла недобровільна мобілізація. 11 вересня, наскільки ми принаймні знаємо, підписаний наказ Шойгу про набір ще 200 тисяч от саме мобіків, от тих, кого саме грибуть по повістках через військкомати. І якщо в вересні пішла роздача повісток, то оце гарматне м'ясо ми побачимо на фронті орієнтовно в січні-лютому. Не так довго лишилось. І насправді єдине, що ми можемо адекватно цьому протиставити, це взагалі-то збільшувати наш мобілізаційний набір. Ми нікуди від цього не дінемось, і треба вже це розуміти, треба до цього правильно ставитись. Ну, є деякі речі, які компенсуються просто тільки кількістю людей. Ви знаєте, буває
Буває так, що ми дуже багато говоримо про те, як нам не вистачає зброї, там про дуже відслідковуємо всі оті, скажімо, інтриги у наших союзників, які довкола того, що нам давати, що нам не давати. А ми якось при цьому виходимо апріорі з припущення, що нам би тільки зброю, а людей вистачає. Так от це не так. І от людей нам не дасть ніхто, ні Штати, ні будь-яка інша держава світу. От зброю ми маємо діставати де завгодно, в кого завгодно, а людей ми можемо дати тільки самі.